Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо з Максом пробувати ловити сазанчика. Та ти сказав, ми будемо як його, цвіти збирати польові. І цвіти будемо збирати для дам. Начнемо. Ну що, Максим, добрались до міста, будемо розчищати камиш. Полезли, називається, добрались. Добралися. Зараз почистимо трохи камиш, щоб можна було спінінги позакидувати. Спека неймовірна. Дощик почався. Ну такий вроді ненадовго, ну крупні каплі. А ми поки не заказував дощ. Ми вроді дождя не заказували, а он тут раз. Мотаємося. Так, друзі, кормитися будемо його Real Fish, короб, полуниця. Сипаємо зразу все. Щоб не було мало. Отак. І додаємо ще Антарктик Крім для повного задоволення. Ось так. Все. Будемо замішувати зараз. Спочатку на суху. На суху перемішаємо його. І додаємо водички. Зробимо таке, щоб суховате було, розсипалося. Ловити буду на флет, щоб воно сипалося. Фідерка закинув, вже стоять. Відповідно, два карпа повинно бути. Два фідерка, два карпа. Удочку розматує. На поплавок щось у Макса клює. На опаріка. Хто там? Роється туди. Щось є. Так, запресовуємо флет. Зробили таке, щоб розвалювалось. Щось воно дуже розвалюється. Ти поки там флети мати, я зараз на опариш достаю карпушу і все. Ти зворачуєшся, їдеш домой. Та чого, це я буду зворачуватися. Блять, лечить туди? Так. Ставили. Заложили і запресовуємо. Отак. І достаємо. Що у нас вийшло? Ну, вийшло, трохи змістилось, але я думаю, піде. Флетик зібраний, упакований. І подивимося, що ззаді, вроді нічого не мішає. Щось дуже далеко. Ну нічого, хай там. Запресовуємо другий флетик. Так от. Трошки цього. Де це наше? Закопав. Де ти ділась? А. Вже оці ж спеки, блін, з глузду з'їхав. О. Так, задавлюємо. Лишнє прибираємо і витягуємо. Макса там щось клює на поплавочок. Опана, перша рибина. Краснопирка. Таранина. Чи ні, краснопир. Красноперочка. Ні, таранина. Та вроді красноперка. Косит. А ну, Максим, щоб я тебе не зацепив. Риба. Оп. І десь там. Шикарно. Супер. Третій спінінг. Зараз трохи переробимо. Робимо отак. Третій спінінг. Тоже забросимо надалечко. А Максим тут тарань ганяє. Тарань ганяє по кругу. Или он на тебе. Оце отак от ми розкинулись. Тут вудки, тут вудки.
Сейчас еще одну закину на поплавочку. Удочку взял. Удочку взял. Карасевич. Елисей. А ну, сам будешь? Хорош карась. Угу. Не это, давай я удочку возьму, буду его держать. Сейчас я его попробую подкинуть. Эх. Буфал. Макс, подвожу. Я бы еще чуть-чуть, блин, за камышину как раз. Вот это борьба. Да, блин, камыш он. Не дает нормально карася достать. Опа, есть. Буфало. Карасик буфало. Дешев 34. О, хорош какой. Да, такой докилошный. Может даже килош. Добрый. Купился, что ли? Да. А, не. Прям такой. Бомбалейлович. А ну, покажи. Своего первого карасика тут. Сначала садок сам найти, наверное, надо. Вот. Дядька. Ну, а такой грамм 800. Пан Карасевич. На что клюнул? На червячок. С опарышем. Бутерброд, по-моему. О, да ты шо. Налейся. Хорош карась. Это прям вообще смаколик получился. Ай-яй-яй. Зараз зашпулимо. Вот там він прыгав. Там я его бачив, два раза выпрыгнул, такий кило на 4, напевно. Зараз десь туда, в ту сторону, шмальнем. Ой, добре. Прям десь там. Даже трохи перебросив. Ну ничего. Поклевочки. Давай. Заставляй нас ждать. Давай, парниш. Ух, аж сердце забилось. Опа. Есть. Да ты шо? Ого! Кто-то есть. Карась? Или что крупнее? Не знаю. И шло. Где подсадка? Да вот тут он лежит. Проходи это. Нормальное свидание. Да ты! Вот это да! Так, тебе нужно орел. Ага, как ты его? Так, надо вот это собирать. Под вроде него, под него. Говорит. А, не, он идет. Под него возьми. Идет как раз туда, куда надо. Вот это ты перепутал. Это ж не это. Да, кто-то есть. Кто-то есть. Видишь, где-то сам, да? Вижу. Ух ты, пошел как в камыш. Опа, друзья. Не бачу, кто там. Карась. Ух, Карасевич. А ну, покажи. Да, хорош карась. Огромный. Прям он, блин, огромный карасик.
Так, друзі, знову покльовочка була. Ну, одноразова поки що. Ну, оцей ось зеленуватий. Наверное, погано видно вже. Скоро будемо з фонарем сидіти. Сошел Карасевич у Максима. Писец. Да, и запутались, блин, фидер с удочкой. О, карась. А ну подожди, фонарик зажгу. Такий фонарик у нас. Друга ББР. А ну покажи карасика. Ночной клев карася. Сколько время? Та десь. 10, да? Десь около того. Є ще один карасик. Один зійшов, один є. І один в садку. Максима вже два, в мене один. Максим розійшовся. Ще один карасик, блін. Не карасик, дуже великий, ну. А карасик все ж. В нього вже тройка. Три карасики. В мене тільки один. Ну, чекаємо. Хтось питається у мене щось клюнути. Максим, он карася піймав. А ну, свірканий карася. Чуть жопу не спіймав. Має якраз самий солодкий карася. Максим вже 4, а тільки один. Ну, нічого. Опачки, думаю, це таке. Максим ось ночі взагалі пішов. Да. Карасі, шалбенит их, блин, на раз-два, блин, на удочку. Чтобы не это, говорю. Такие поклевочки прекрасные. Да, прям выложил, прям гарно. Так тихо ты. Да. Не дает. Это уже пятый в тебе, блин. Вот так в ночи дивимся на поплавочки. И карасики клюют. У нас поки тиша, будемо перезабрасуватися. Повітряна тривога почалася. А ми чекаємо. Максим карасиків чекає. А я рижого. Він теж рижого. Ну, поки що рижий мовчить. Це отакий у нас імпровізований столік. Будемо перекусувати та продовжувати риболовлю. Макса покльовочки на поплавочок є. Тільки що з'їло, сиділо, но не піймали. Застряв за футболку, блін, пером. З карасем по житті, ля, не мене целиться в серце. Вот пропалив этой да. В тот раз. Тупо мене чуть не убил, говорю, ля. Чуть не проткнув. Да, Макса вже нормально карасі нашморгав. На вудочку. Або Павкову. Так. У нас удочка, дощик начався. Така покльовочка. Здравствуй. Здравствуй. Здравствуй, мой друг. Раси? Я не знаю. Наверное, да. Наверное, карасик. Карасевич. Снова он. Да, так что, да, что-то ну. Да, это губа. Цей поменьше. Доброго ранку всім. Доброго ранку. Ми дощик перечекали. Сазанчик випригує, ну. Поки що не піймали. Поки що одні карасі. Оп. Флетік працює. От це шайбанула. І є. Є. От це пішов. От це сазан, скоріше всього, ребята. Пішов в камиш. Пішов. Йо-моё. Она не будем в камышах бороться. Ушел в камыш. На чистую воду. А, ты хотел поплавать, да? Не. Сазанчик, да, по-моему.
Не хотел я поплавать. По-моему, сазанчик. Да хотел. А не, не хотел. Хотел, я тебе говорю. Или карась здоровый. Только не понял, что это там. Карась здоровый. Карась здоровый. Борис, карась. Смотри, камыш. Намотал вокруг камышины, блин. Нам струбиру попробуем. Что-то делать. У меня он уже клюет. Ну да, буду смыкать, пока не выйдет. Блин, пошел сразу так недобре. В сторону, в траву, блин. Даже сопротивляться не хочет, блин. Подлюка. Ну, тут рыбин весь курчинок. О, вроде вышел. Вышел. Ого. Да не знаю. Вышел. Он здоровый. Ну, давай. В траву залез, блин. Гаденыш, блин. Приходится с этих кошерей, блин. Назад. Он все равно, блин, в траву лезет. Опа. Карасевич. Ну что ж он, блин, такого начудил мне, блин. Гаденыш малый, блин. Ну не малый, но. Та да, десь грамм 700-800. Ну, це такий у нас лов сьогодні на двох. Цілу ночку посиділи. Ну, карасики є такі. Добрячі. Ну що, Максим? Як рибалка? Не було б дождя, було б лучше. Ну, це да.